Українців на Донбасі вбивають російські солдати, а з окупованого Криму витісняють корінний народ – кримських татар. Про таке говорили сьогодні у Женеві на 39-й сесії ООН з прав людини. Від України виступив голова Меджлісу Рефат Чубаров. Про світове занепокоєння російською агресією на українській землі розкажуть мої колеги. Російська агресія – це єдина причина погіршення ситуації з правами людини в Україні. Таке заявив голова Меджлісу Рефат Чубаров у штаб-квартирі ООН в Женеві. За його словами, в окупованому Росією Криму сьогодні повторюється трагедія 1944-го. Тоді кримських татар примусово вивезли з їхньої батьківщини. Зараз Кремль, як і 74 роки тому, робить все можливе, щоб витіснити корінний народ Криму, кримських татар, з їхньої землі. Крим залишається відкритою раною. Особливо боляче бачити категоричну відмову держави-окупанта Російської Федерації дотримуватися міжнародного гуманітарного права на окупованому півострові. Найсумніше буквально щодня отримувати повідомлення про те, як кримські татари і далі страждають від поліцейських рейдів. Тривожно дізнаватися, що наших співвітчизників регулярно переслідують через фальшиві звинувачення у тероризмі та правопорушеннях, пов'язаних з екстремізмом. Вже звично занепокоєна ситуацією в Україні світова спільнота в один голос визнає – Росія відверто ігнорує міжнародне гуманітарне право. Війна на українському сході, яка вже забрала життя 3000 мирних українців, і шалений тиск на кримських татар в анексованому Криму – яскраве тому підтвердження. Фінляндія глибоко занепокоєна окупаційною і дискримінаційною політикою щодо україномовних мешканців анексованого Криму, а також тиску на кримських татар. За роки окупації ситуації в Криму і на Донбасі, на жаль, лише погіршується. Ми сподіваємось на виконання мінських домовленостей та поваги до територіальної цілісності України. Японія серйозно стурбована переслідуваннями, арештами та знущаннями над людьми, які проживають у Криму, зокрема над кримськими татарами. У всьому винна Україна. Росія у традиційній для себе манері спробувала виправдати свою агресію. Мовляв, Крим приєднався до Росії добровільно, а на сході України – громадянська війна. І їх там – нєт. Це ми вимагаємо від України припинити систематично порушувати права людини і вивести війська із Донецької та Луганської областей. Росія окупувала Крим і відкрито воює на українському сході. На цьому вчергове зійшлися усі спікери, що обговорювали питання порушення прав людини в Україні. Традиційно обмежились рекомендаціями. Кремль має зупинитися і забратися з української землі. Тетяна Солій, Заман, АТР.